Доброго дня, шановні колеги. Дуже вдячні вам за вашу згоду взяти участь у сьогоднішній нашій розмові. Чим викликана необхідність сьогоднішньої нашої розмови і тієї теми, яку ми сьогодні вам представляємо? Доля кожного військовослужбовця, доля рідних загиблих військовослужбовців для нас є надзвичайно важливою. Ніхто не залишається осторонь. Кожний військовослужбовець, який брав участь у виконанні завдань на території проведення антитерористичної операції або продовжує виконувати покладені на нього завдання, він захищений відповідним соціальним пакетом. На це виділяються відповідні кошти, на це виділяються відповідні ресурси. В Національній гвардії відповідно задоволення цих потреб чітко визначено певний ресурс, чітко визначено певний обсяг коштів, який є лише за потребою виплати у даному випадку. Тобто ці кошти не виділяються ні на які інші цілі, а саме використовуються в разі, не дай Боже, загибелі, в разі необхідності сплати коштів за лікування, в разі забезпечення того соціального пакету, на який заслуговує кожен військовослужбовець Національної гвардії. Доволі часто виникають запитання, доволі часто нашим військовослужбовцям, особливо тим, хто спочатку був добровольцем, а тепер став по статусу або контрактником, або мобілізованим, у них виникають питання, і ці питання, скажімо так, йдуть постійним таким стрімом. Ми на них доволі часто відповідаємо, це вже склалася така певна система інформувати громадян і самих військовослужбовців, їх родичів, їх друзів, їх рідних про те, чим вони реально забезпечені, на що вони можуть розраховувати в разі тих або інших випадків, і взагалі, як ця робота організована, яким чином вона проводиться в Національній гвардії. Я передаю слово своєму колезі, який більш детально вам розповість з приводу зазначеної тематики. Доброго дня. Дозвольте доповісти інформацію про контроль системи роботи Національної гвардії щодо виплати грошової допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, членам сімей загиблих військовослужбовців. Вже більше року на території Луганської і Донецької областях триває так називаємо неоголошена війна, яка для нас стала вже справжньою війною. За цей час, на жаль, ми маємо втрати. Загинуло 167 національних гвардійців, 708 отримали травми та поранення, 30 зникли безвісти, 10 перебувають в заручниках. Командування Національної гвардії приділяється належна увага в межах компетенції щодо забезпечення соціальних прав та гарантій членів сімей військовослужбовців, які загинули та отримали поранення. З цією метою Головному управлінню Національної гвардії створена та функціонує відповідна служба військово-соціальної роботи, на якій покладено виконання даних завдань. Проводиться відповідна робота щодо виплати одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих військовослужбовців та поранених. На даний час виплачено одноразову грошову допомогу сім'ї 131 військовослужбовця на загальну суму 79 мільйонів 779 тисяч гривень. Також виплачено одноразову грошову допомогу більше 200 військовослужбовців, які отримали поранення, на загальну суму понад 9,5 тисяч мільйонів. На даний час заборгованості по виплатам одноразової грошової допомоги вказаним категоріям Національної гвардії немає. Проводяться відповідні заходи щодо реабілітації поранених військовослужбовців. На сьогоднішній день пройшли реабілітацію 190 військовослужбовців, з них 46 за кордоном. Проведено протезування 6 військовослужбовців, які втратили кінцівки. Через медичні показники готується протезування ще 4 військовослужбовців. Проводиться відповідна робота щодо забезпечення житлом членів сімей військовослужбовців, які загинули та отримали тяжкі поранення. На сьогодні закуплено 8 квартир, найближчим часом планується придбати ще 8 квартир для даних категорій. Здійснюється постійна робота щодо заохочення військовослужбовців за мужність та героїзм проявлено при виконанні завдань антитерористичної операції. На даний час за безпосередню участь в бойових діях та бойових зіткненнях військовослужбовцям Національної гвардії виплачено гроші в сумі близько 14 мільйонів гривень. За проявлену мужність та героїзм заохочено 3399 військовослужбовців, з них понад 800 солдатів та офіцерів отримали військові звання достроково. 572 нагороджено державними нагородами, 144, на жаль,
посмертно. За традицією, нагороди членам загиблих сімей військовослужбовців здійснюються в Головному управлінні командувачів Національної гвардії. В період з 2014 по 2015 роки ми вже провели три таких заходи, під час яких вручили державні нагороди сім'ям 139 загиблих військовослужбовців. З метою систематизації та контролю за наданням соціальних пільг та гарантій військовослужбовців в Головному управлінні Національної гвардії заведена практика ведення соціальних карточок на загиблих військовослужбовців. Дані карточці, можу її показати, от. Це роздрукований вигляд, і така ж карточка ведеться в електронному вигляді. Коротко пишеться посада військовослужбовця, обставини загибелі, місце поховання, членів сімей, їхні адреса, контактні дані. Також записується, які державні нагороди отримав військовослужбовець, стан виплати одноразової грошової допомоги членам сімей, стан забезпечення житлом і заходи, які вживаються щодо увічнення пам'яті військовослужбовця. Для підтримки комунікації та оперативного вирішення соціальних проблем членів сімей загиблих військовослужбовців під час цих заходів членам сімей роздавалися роздані телефони посадових осіб головного управління. Також в головному управлінні з цією метою цілодобово функціонує телефон довіри. Для статистики, за 7 місяців поточного року на телефон довіри надійшло 190 звернень від військовослужбовців, членів сімей та громадян України. Завдяки проведеній кропіткій праці офіцерів головного управління та на місцях цей показник дещо знизився. Якщо, допустимо, в січні місяці було 49 звернень, то вже в липні 10, які в основному не стосували соціальних питань, а мали такий індивідуальний характер. В повному обсязі використовується командуванням Національної гвардії щодо дисциплінарних права щодо заохочення військовослужбовців. За мужність та сумлінність проявлено під час виконання службових завдань командувачем Національної гвардії прийнято рішення до 24-ї річниці Незалежності України нагородити військовослужбовців грошовою премією. Активну участь у наданні допомоги членам загиблих військовослужбовців та пораненим надають благодійні фонди, якими впродовж 2014-2015 року виплачено 1 млн 218 тисяч таким військовослужбовцям, членам їх сімей. Вживаються відповідні заходи керівництвом держави щодо покращення соціального захисту військовослужбовців. Серед останніх законодавчих ініціатив, які пройшли проходження в Головному управлінні Національної гвардії, можна відмітити таку цікаву новаторство, можна сказати, щодо надання дозволу членам, учасникам АТО одноразово для особистого користування привезти на митну територію України автомобіль з двигуном об'ємом до 3000 кубічних сантиметрів без плати митного збору. Таким чином, десь автомобіль дешевше, можна сказати, в два рази. Якщо це пройде, то буде добре. От. Також є ініціатива законодавча надавати відмобілізованим військовослужбовцям в особливий період неоплачувану відпустку за сімейними обставинами з розрахунку 7 календарних днів за 100 днів безперервної військової служби. 22 серпня 2015 року, відповідно до указу президента, на Солом'янській площаді міста Києва під егідою Міністерства внутрішніх справ будуть проведені заходи щодо шанування працівників органів внутрішніх справ, військовослужбовців Національної гвардії, які загинули під час виконання службово-бойових завдань. Аналогічні заходи будуть проведені у військових частинах, навчальних закладах Національної гвардії, в місцях поховань, в місцях відзначення, біля меморіалів, обелісків, меморіальних дошків військовослужбовців Національної гвардії, які розташовані як на мирній території України, так і в зоні АТО. Дякую за увагу. Шановні колеги, я б хотіла ще буквально пару слів звернути вашу увагу на так зване ноу-хау нас, а ми маємо право так це називати. Оця система електронного, скажімо так, електронного упорядкування
електронного впорядкування всіх військовослужбовців, відповідно яких або членів їх сім'ї сьогодні проводяться щойно зазначені заходи. Тобто така система є доступною для кожного із співробітників відповідних органів Нацгвардії вигляді, і щойно ми можемо при потребі роздрукувати цю картку. І тут чітко визначено, що зроблено, адреси розташування і пам'ятних відзнак, і пам'ятних дошок, і, як вже говорив мій колега, все, що видано, все, що отримали члени їх сімей. Тобто така система впроваджена на сьогодні лише тільки в Національній гвардії. Це ініціатива командування, безпосередньо органів по роботі з особовим складом. Значно спрощує всю, скажімо, весь комплекс заходів спілкування як з військовослужбовцями, так і з членами їх сімей. Тому ми дуже сподіваємося, що наш досвід стане, скажімо так, запорукою для його впровадження в інших структурах, хоча це, власно кажучи, ініціатива командування кожної силової структури. Тому при нагоді, при потребі, кожен військовослужбовець або члени сімей загиблих військовослужбовців можуть отримати повноцінну інформацію. Ну, що там говорити, життя є життя, дуже багато рідних, дітей, родичів, вони є за кордоном, вони зараз не на території України. Іноді нам доводиться чекати, поки приїде хтось із родичів, для того, щоб вручити нам ці, вірніше, їм ці нагороди. І вони хочуть мати інформацію цілком про їхнього родича, який загинув, і що вже відбулося. Тож ми задовольняємо в даному випадку їх потреби, і така інформація є сконцентрованою, є вона оптимізованою і чітко спрацьовує на задоволення потреб і самих військовослужбовців, і їх родичів. А тепер я прошу, якщо є запитання, будь ласка. Телеканал «Ера», скажіть, будь ласка, як давно працюють ці картки? Ці картки заведені з моменту антитерористичної операції, коли пішли перші загиблі військовослужбовці. Ну, це так орієнтовно, який місяць? З травня місяця, минулого року. Угу, дякую. Ну, я вважаю, що, можливо, наші колеги не знають. От буквально сьогодні виникло таке у нас питання в Головному управлінні Національної гвардії. Дуже багато звертається до нас військовослужбовців, які йшли на службу як добровольці, потім вони перейшли на контрактну службу, і сьогодні в них виникають певні питання щодо їх статусу. Тобто, якщо ти на контрактній службі, то ти відмобілізований відповідно до державних документів, коли дається дозвіл на відмобілізацію. Але ж у них є бажання якби і служити на контрактній основі в Національній гвардії, виконувати свій обов'язок, але користуватися статусом все ще добровольця. І у них виникають питання, а що ж вони отримують в даному випадку, і що буде запорукою їхньої служби на контрактній основі на території виконання завдань антитерористичної операції. Я думаю, що мій колега зараз трохи дасть відповідно цього деякі подробиці, які цікавлять наших військовослужбовців. На даний час всі добровольці переведені в статус або відмобілізовані, або вони підписали контракт для проходження військової служби за контрактом. І на даний час користуються повним пакетом соціальних пільг та гарантій, які передбачені для військовослужбовців Національної гвардії та інших силових структур. Тобто це і заробітна плата на відповідному рівні, відпустки, лікування і інші пільги, які передбачені чинним законодавством України. Да, до речі, хочу ще зазначити, додати, доповнити свого колегу відповідно того, що, на жаль, низький рівень обізнаності в законодавстві наших військовослужбовців, не всіх, але доволі велика їх кількість, є підставою для того, що виникають питання з їхнього боку, на їх погляд щодо незадоволення повного. У нас ведеться відповідна робота постійно, дуже вчасно і оперативно надаються відповіді, надається повна інформація, постійно є дні прийому для подібних військовослужбовців, членів їх сімей. І навіть якщо всі вимоги виконані, всі державні документи, які регламентують цей вид діяльності, вони задоволені і всі виплати здійснено, але виникають питання, людям роз'яснюють, людям показують, їм дуже часто рекомендують, куди звернутися, до кого, якщо є проблеми, які не стосуються нашого офіційного статусу, статусу Національної гвардії. Ну, доволі
дуже часто до нас звертаються військовослужбовці, які свого часу були резервістами, потім вони брали участь відповідно до державних документів, участь брали у виконанні завдань на території проведення антитерористичної операції, і вони були звільнені відповідно тих норм виплат, які вони отримали. На сьогоднішній день у них виникає потреба в тому, що вони не задоволені тим, що ті люди, які служили за контрактом, отримують більшу суму, але це теж регламентовано відповідними державними документами. Тож ми їм завжди радимося звертатися до розробників даних постанов Кабінету міністрів і в разі чого просто ініціювати введення відповідних доповнень, прикінцевих положень до вже прийнятих постанов, щоб вирішити цю проблематику. Тому що вони звертаються до нас, але Національна гвардія повністю в межах діючих документів, в рамках, які регламентують цей вид виплат, вона виконує всі свої зобов'язання перед кожним військовослужбовцем. І, як вже говорив мій колега, наразі ніякої заборгованості у даному сенсі в нас не існує. Так, прошу вас. Елена Литвиненко, Информбюро «Правый». А вот можно уточнить, вы сказали о том, что погибло 167, а семьи, которые погибших, только 131, еще 36 семей, они как бы... Вы сказали при этом, что задолженности нету, всем выплатили, получается. Нет, дело в том, что есть пакет документов, которые нужно подготовить для этой выплаты. Вот. Сейчас по этим людям как раз идет подготовка этих вот документов. Как только они будут подготовлены, они придут в Главное управление Национальной гвардии, рассмотрены на комиссии, принято решение на выплату и сразу, в принципе, и проводятся эти выплаты. То есть работа эта идет, она не стоит, она постоянно в движении. Я думаю, если все будет нормально, до конца года мы закроем все эти вопросы. Такі самі питання виникають відповідно до присвоєння статусу учасника бойових дій. Бувають моменти, коли військовослужбовці жаляться, але причина в тому, що вони самі вчасно не оформлюють ті документи, які потрібно оформити відповідно до діючого законодавства. Навіть коли фотографія не така, яка потрібна, тому що там потрібно на відповідному папері її друкувати, інакше печатка буде розповзатися і так далі. Вони дуже часто самі не роблять вчасно і правильно відповідно до діючого законодавства оформлення пакету документів, тому їм підказують, їм вказують на ці речі, і наразі у нас вже близько 80% від загальної кількості учасників на території проведення антитерористичної операції, вони вже отримали учасників бойових дій статус, і підготовка пакету документів для отримання іншими зараз триває. І, повірте, це дуже кропітка робота. І до 20-ї, до 21-ї години співробітники органів по роботі з особовим складом, вони займаються оформленням цих документів для того, щоб вчасно, або не дуже вчасно, але ж все-таки люди отримали цей статус відповідно до практичного рішення цього питання. Прошу ще, будь ласка. Все зрозуміло. Тоді ми вам дуже дякуємо за вашу участь, дякуємо за те, що ви були присутні при цій розмові і бажаємо вам вдалого дня. На все добре.